Ситуація на тимчасово окупованих територіях України напередодні та під час проведення так званих фейкових референдумів з легітимізації результатів російської агресії характеризується тотальними репресіями проти мирного населення. Характерними прикладами примусової участі населення у так званих референдумах є те, що з 23 по 27 вересня вулицями тимчасово окупованих українських міст і сіл пересувалися так звані мобільні групи дільничих виборчих комісій під охороною озброєних російських військовослужбовців, які, погрожуючи зброєю, вручали всім перехожим бюлетені і вносили їх до списків учасників голосування. В окремих тимчасово окупованих населених пунктах Запорізької області російські окупаційні адміністрації вдавалися до виселення цивільного населення з власних будинків. Виселяли тих людей, які відмовлялися голосувати на так званих референдумах щодо приєднання тимчасово окупованих територій Запорізької області до складу Російської Федерації. При цьому, як завжди, Росія створює позитивний пропагандистський ефект, пропагандистську картинку про нібито добровільну участь громадян тимчасово окупованих територій у фейковому референдумі. Висвітлення так званого в лапках виборчого процесу в російських ЗМІ здійснювалось шляхом цілеспрямованого розгортання показових медійних дільниць. Ну, фактично, потьомкінські села, які Росія завжди створює. І організація роботи на цих, так би мовити, дільницях, які створювалися саме для пропагандистської картинки, брали участь політтехнологи і масовка, яка готувалася заздалегідь.